У світі вже зареєстровано 750 тисяч хворих на коронавірус. 36 тисяч людей померли і понад 158 тисяч одужали. Найбільше інфікованих у США – 145,5 тисяч, 2,5 тисячі померли. Експерти прогнозують пік епідемії за два тижні. Покращення ж очікують середини квітня. В Італії більше 100 тисяч заражених, 11 тисяч померли. Однак за 7-10 днів в країні очікують зниження кількості нових випадків. В регіонах, де починалася епідемія, кількість летальних випадків зменшується. Іспанія за кількістю інфікованих обігнала Китай. Їх там вже 85 тисяч. Всі, хто не зайнятий у життєво важливих галузях економіки, зобов'язані залишатися вдома наступні два тижні. При цьому їм платитимуть, як і досі. Але потім карантинні години треба буде відпрацювати. У Нідерландах кількість заражених наближається до 12 тисяч. Влада країни вирішила переобладнати концертний зал для Євробачення під лікарню. Також шпиталями стануть готелі. А в Грузії запровадили загальний карантин та комендантську годину. Не працює метро та громадський транспорт.